Доброго дня, шановні друзі. Ви на каналі Правда про брехню, де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо якраз про ті самі приховані сенси пропаганди, які зашифровані у путінському виступі. Як вже відомо, вчора бункерний диктатор виліз на широкий загал і віщав в ефір близько 7 хвилин про те, яким чином він виправдовує удар по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою середньої дальності. То вона називалася раніше «Рубіж», він озвучив як «Орешник». По великому рахунку це не важливо. Важливо, що ця подія відбулася, він її прокоментував. Звичайно, по мережі, в інформаційному полі вже ходять багато версій, трактувань і так далі. Нас цікавить його виступ з точки зору прихованих сенсів пропаганди, про які ми говоримо, які начебто не лежать на поверхні, але які можуть бути важливими. Ми проаналізували і знайшли декілька цікавих, з якими хочемо з вами поділитися. Перший момент. Путін заявив, що в бойових умовах було проведене випробування однієї з новітніх систем середньої дальності. В боевых условиях было проведено в том числе и испытание одной из новейших российских ракетных систем средней дальности. По великому рахунку, таке зізнання – це черговий том в Гаазькому суді. І він наговорив там на чимало сторінок. Бо на весь світ Путін фактично сказав, що на території суверенної держави, на території іншої держави, проти людей цієї держави було випробувано чергове озброєння Російської Федерації. Саме ключовий момент – випробувано. Фактично він нас розцінює як якихось піддослідних кроліків, а нашу країну як полігон. Мовляв, пульнемо, побачимо, вб'ємо чи не вб'ємо. Ще раз кажу, це черговий том для суду в Гаазі. Другий пункт, і він надзвичайно важливий, хоча може здатися таким собі черговим викрутасом російської пропаганди. Путін говорить, що із гуманітарних аспектів Російська Федерація буде заздалегідь попереджати мирних жителів про черговий удар такою міжконтинентальною балістичною ракетою по військових об'єктах, мовляв, що уникнути жертв. Разумеется, выбирая в случае необходимости и в качестве ответных мер объекты для поражения такими системами, как «Орешник», на территории Украины, мы будем заранее предлагать мирным жителям, а также просить находящихся там граждан дружественных государств покинуть опасные зоны. Будем делать это по гуманитарным соображениям. І судячи з того, що вже сьогодні той самий Пісков заявив, що вже почалися розробки такої системи оповіщення, саме цьому моменту Російська Федерація і російська пропаганда приділяє дуже великої уваги. Чому? Тому що по великому рахунку це маніпуляція, такий собі пропагандистський трюк. Звичайно, ні про яку заботу і піклування про мирних жителів з боку Росії і самого Путіна не йде. Бо вони вже вбили стільки людей, що зараз заявляти про якусь там гуманітарну місію, якось так, знаєте, трошки дивно. Це така заява, це провокування паніки і страху в довгостроковій перспективі. Чому? Тому що, дивіться, вчора з'явилася інформація, що начебто готується черговий удар такою ж ракетою по приміщенню Верховної Ради. Мовляв, це там центр прийняття рішень, і ми по ньому вдаримо. Що це спровокувало? Які наслідки? Наслідки сталися такі, що на сьогодні і до початку грудня всі засідання, заплановані раніше в Верховній Раді, були відмінені або перенесені. І народним обранцям порекомендували не працювати в урядовому кварталі. Тобто фактично іде така тобі паралізація роботи одного з державних органів. А тепер собі уявимо ситуацію трошки ширше і масштабованіше. Там кожного дня чи через день, наприклад, через російську міжнародну агенцію ТАРС або через цілу мережу російських медіа поступають оголошення, що там мирні жителі Києва або Львова, або передмість Києва, ми вас попереджаємо, що найближчим часом по вашій території буде нанесено удар міжконтинентальною балістичною ракетою. Тобто ховайтесь, тікайте, щоб ви не постраждали, а ми собі лупанемо по якомусь військовому типу об'єкт. І до чого це може призвести? До того, що люди будуть постійному напруженні. Фактично, це такий собі постійний терор цивільного населення. І на це Росія здатна. Вона здатна хоч через день провокувати такі і генерувати такі повідомлення, весь час напружуючи і піднімаючи градуси цього накалу у суспільстві. Звичайно, що це підвищує і панічні настрої, і страхи. І звичайно, що це не грає на руку
стійкості громадському суспільству. Тому, по великому рахунку, така заява і такі дії, які вже ось розробляються Російською Федерацією, це така собі інформаційна атака, довготривала і глибока. І другий момент, який витікає з першого, це провокування як внутрішньої, так і зовнішньої міграції і переселення. Тому що людині важко бути весь час у стані страху, залякування, в очікуванні якогось там неминучого, можливо, смертельного удару. Звичайно, що в певний момент вона ламається, каже, та ні, я поїду звідси подалі і так далі, так далі. І, звичайно, що люди можуть переїжджати не тільки з центральних областей України або там з півдня, куди часто прилітають російські ракети, а й взагалі виїжджати знову з України. Тому це таке достатньо потужний інструмент провокування нових міграційних хвиль. І, звичайно, що це буде створювати напругу, якщо це відбудеться, і у наших сусідів за кордоном. Чому? Тому що знов там з'являться велика кількість українців. Ще один момент. Така заява – це спосіб шантажу, бо ніхто ж не заперечує і не обмежує Кремлю сказати, що ми оголошуємо, що завтра ми нанесемо удар по Варшаві, або по Талліну, або по базі проамериканській у Польщі. І, звичайно, що це може провокувати напруження і паніку уже у наших сусідів. І, звичайно, що Росія буде казати, окей, ми оголосили, але ми ж можемо не вдарити. Давайте домовлятися, давайте торгуватися. Тобто це момент шантажу і торгу. І, звичайно, ще це момент тиску, коли ти весь час живеш у напруженні і в очікуванні того, що по тобі вдарять, як тут в Україні, так і за кордоном, то, в принципі, починає задумуватись, а чи варто жити в такому напруженні? Можливо, варто домовлятися, і це стосується і української влади, і наших союзників, і наших партнерів. Тож, дивіться, начебто така простенька і неглибока заява про цю гуманітарну місію, гуманітарне турбування, але наскільки глибокий сенс там прихований, наскільки глибоко прихована ця можливість інформаційного атаки, інформаційного тиску на громадське суспільство. Але у меседжах Путіна були, в принципі, такі собі, скажімо так, позитивні сигнали, які можна побачити, які, в принципі, трошки зменшують градус накалу і напруги після оцих подій останніх днів. По-перше, Путін не говорить про ядерні удари. Путін говорить, що ми будемо бити у відповідь на удари по нашій території західними ракетами. Тобто, по великому рахунку, говорить, що на вашу натівську західну ракету прилетить наша російська, але більше і потужніша. Слава Богу, поки що не ядерна. По-друге, з того, що говорить Путін, фактично ми бачимо, що він загнаний у глухий кут. Бо по великому рахунку іншої зброї, не ядерної, для того, щоб підвищувати градус ескалації, в нього фактично не залишилось. Міжконтинентальні балістичні ракети, середні, можливо, там більшої дальності, так, це потужний аргумент, але це фактично останній неядерний аргумент. Далі в нього фактично немає способів і зброї для підвищення градусу цього конфлікту. А от у нас і у західних партнерів ще є, і він це прекрасно розуміє. І третій момент. Звичайно, що зміни в ядерну доктрину, запуски балістичних ракет – це такий собі пролог до можливої ядерної атаки, але звичайно, що поки, як ми сказали, про це мова не йде, але бити міжконтинентальними балістичними ракетами часто Росія не зможе. Можливо, це станеться декілька разів. По великому рахунку, якщо це буде ставатися часто і це буде регулярно, то такими діями Росія сама собі буде знижувати отой ядерний потенціал і оту ядерну могутність, яка в неї є. Бо цей потенціал вимірюється не тільки наявністю і кількістю ядерних боєголовок, а і кількістю носіїв. Бо якщо в тебе 5000 боєголовок, а носіїв тільки 500, то який сенс із тих інших 4500 боєголовок, коли ти їх не зможеш донести? Тому, так, залякування є, момент шантажу є, момент тиску є, проте ми чітко повинні розуміти, що хай таких ударів може бути ще 5, максимум 10. По великому рахунку, далі це вже межа для самої Росії, як ми говорили, по зниженню цього ядерного потенціалу, на який вона може піти, напевно, в крайньому випадку або зупиниться на певному етапі. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, тисніть дзвіночок, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, Правда про брехню.